Вони рятують міста від гуманітарних катастроф. Протягом кількох тижнів Бородянка, Ірпінь, Буча та інші міста перебували під російською окупацією. Та нашим захисникам вдалося вибити ворога з українських територій. Тепер у звільнені міста безперешкодно доставляють гуманітарну допомогу. Днями у Київську область прибув вантаж із Буковини. Більше подробиць далі. Ірпінь, Буча, Бородянка, Гостомель – невеликі міста України, про які вже знає увесь світ. 24 лютого вони першими прийняли удар та стали захисним щитом для столиці. Протягом кількох тижнів вони стримували ворога дорогою ціною. Зруйновані будинки, закатовані та вбиті мирні жителі. Через постійні обстріли та ракетні удари люди залишились без даху над головою. У мене нема нічого, все спалили. Голову, ось бачите, ось у чому я вийшов, оце моє, більш нема нічого. Голову. Місцеві мешканці розповідають також про численні крадіжки. Сміючись, кажуть, вивозили навіть жіночу спідню білизну. Крали речі, крали. Пригнали фури, і стояли в кінці вулиці фури, і вони все крадене грузили. Трактори, і кажуть, там нові людей грузили. Труси навіть жіночі були, каструлі, миски, отаке навіть, мєлоч, взагалі мєлоч. Та вже наприкінці березня Збройним силам України вдалося звільнити Київську область. Зараз із цих міст вже можна вільно виїхати. Так само сюди безперешкодно доставляють гуманітарну допомогу. Днями прибув вантаж із Буковини. Від волонтерів благодійного фонду «Милосердя без кордонів». Привіз його Іван Мунтян, який з перших днів війни координує такі гуманітарні вантажі. У звільненій Бородянці, Ірпені та військовому госпіталі у Києві він організував роздачу людям продуктів харчування, засобів гігієни, медикаментів та усього необхідного, аби місцеві змогли хоч трохи відновити сили після російської окупації. Люди зі сльозами на очах дякують за цю допомогу і додають, зараз вона є вкрай важливою. Це Чернівців привозили, да. З Рівенщини, наче, Івано-Франковська привозили. Час вистачає. Є. Нашим доступ да. Сюди да, прийшли, є? Дуже да. Стали. Їсти є нас, є. Їсти дають, привозять гуманітарку, ні в чому не відказуємо. На досягнутому волонтери благодійного фонду «Милосердя без кордонів» зупинятись не збираються. А тому і далі Буковина буде допомагати тим, кому це необхідно. Ірина Задорожна, Світлана Снітко, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.